Головні події вівторка, 18 лютого, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті» у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. На початку коротко, а далі в деталях. Муніципалітет допоможе співробітникам коксового заводу зберегти трудовий стаж. Про це заявив міський голова Геннадій Кернес на тристоронній зустрічі з новим керівництвом підприємства та заводчанами. У БТІ новий сервіс веб-перекладач мови жестів. Тепер люди з вадами слуху можуть без перешкод отримати будь-яку послугу. Харків долучився до проекту Державного фонду, спрямованого на роботу з муніципалітетами. Уряд планує виділити додаткове фінансування на отеплення багатоповерхівок та інші заходи з енергоефективності. Харків займає лідируючі позиції з реалізації програми утеплення житлових будинків. Відповідну заяву зробили сьогодні на засіданні Ради розвитку громад та територій. Мерія також долучилася до пілотного проєкту фонду енергоефективності з муніципалітетами. Подробиці знають мої колеги. Уряд ініціював запуск пілотного проєкту фонду енергоефективності за активною участю муніципалітетів. У містах створюватимуть нові комунальні підприємства, які допомагатимуть ОСББ подавати заявки до фонду і брати на себе кредити в банку під муніципальні гарантії. У Харківській області до програми виявила бажання долучитися лише Харківська міська рада. Про це повідомили на засіданні Ради розвитку громад та територій. Харків надав листа до міністерства на ім'я колишнього міністра Альони Бабак, якому вони виразили готовність і запропонували зміни щодо фінансування програм з даного фонду. У Харкові працює низка програм, спрямованих на підвищення енергоефективності, зокрема встановлення теплових пунктів та надання теплих кредитів для ОСББ та ЖБК. У нас непосредственно департаменти працюють непосредственно з ОСМД, тому об'ясняємо людям, в цьому напрямку працюємо. Я вважаю, що Харків тут займає лідируючу позицію. Ми сьогодні бачили на совещанні, піднімали масу городів. Харкова вопросов не было, потому что мы этим занимаемся без напоминания. Что касается энергоэффективности, для нас это основа основ, поэтому мы привлекаем средства как Мирового банка, так и средства непосредственного бюджета. У планах міськради не тільки приділяти увагу заходам енергоефективності для ОСББ та ЖБК. У бюджеті Харкова на 2020 рік передбачено фінансування, що буде спрямоване на реконструкцію будинків комунальної власності, утеплення фасадів, ремонти покрівель, встановлення лічильників тощо. Юлія Біла та Віктор Ноздрачов, Харківські звісті. Розвиток міста – це в першу чергу відстоювання прав харків'ян, у тому числі і стосовно виплати боргів по заробітній платі. Геннадій Кернес на своїй офіційній сторінці у Фейсбук розповів про стан справ на Харківському коксовому заводі, про кроки, спрямовані на захист робітників заводу. Коксохим. Коллектив инициировал срочную встречу, потому что ситуация на заводе критическая. Снова сменился директор. Часть продукции арестована. Долги предыдущих владельцев новые собственники не унаследовали. Зарплату платят только с декабря. Сказать прямо, больше 300 человек переходит из рук в руки. Завод потенциально прибыльный. Но споры хозяев оставили людей мало что без денег. Так из-за долгов многим грозит перерыв в стаже и, как перспектива, остаться без пенсии. Чем город может помочь? Департамент соцзащиты станет посредником между заводом и пенсионным фондом, чтобы пожилым заводчанам, много лет проработавшим на вредном производстве, пенсии были начислены справедливо. Новый директор не отказывается от обещаний предыдущего контролировать выбросы. Сейчас факел над Баварией не дымит, но только потому, что завод работает на 10% от мощности. К вопросам экологии и экономики, считаю, должны подключиться госорганы. Тянуть дальше нельзя. Я на стороне людей. Приемная городского головы на заводе работает с осени. Обращения по материальной помощи и вопросы срочной надобности решаются оперативно. Під час наради з новим керівництвом коксового заводу та трудовим колективом Геннадій Кернес ретельно розглянув ключові питання, що турбують харків'ян. Особливо вивчали ситуацію навколо боргів по заробітним платам та зарахування робітникам повного трудового стажу.
У коксового заводу чергова зміна керівництва. Та у 374 людей, які зараз працюють на підприємстві, досі неврегульованим залишається питання із заробітними платами. Колектив волнує задовженість, образована ще предыдущими собственниками. Це 5 місяців. Люди потеряли стаж, люди потеряли зарплату. І, звісно, нас ця задовженість дуже волнує. І я думаю, що якщо б цей вопрос іменно задовженості був урегулірований, все б на заводі как-то було б по-другому, тому що от вокруг цього питання все время відбувається, як сказати, всі конфлікти, всі зустрічі – це основний вопрос. Власне, це і привело людей на тристоронню зустріч під головуванням міського голови. У Геннадія Кернеса до нового керівництва єдине прохання – щоб люди отримали те, на що мають законне право. Трудовий колектив працює в Харкові, трудовий колектив виконує свої обязательства, работает, вы получаете продукцию, вы ее реализовываете, потом вы спорите друг с другом, а трудовой коллектив остается в накладе, экология остается в накладе. Вы нам скажите, потому что у нас есть другие рычаги и механизмы закручивать гайки на таких вопросах. Вы скажите, пожалуйста, до какого времени трудовой коллектив должен потерпеть и, так сказать, поверить вам? Головна умова, зазначив Геннадій Кернес, щоб співробітники підприємства через перебої із виплатами заробітних плат не втратили свій трудовий стаж. Тим заводчанам, які готові вийти на пенсію, повідомили на нараді, місто допоможе оформити повноцінні державні виплати. Я вам дав місяць і Світлану Олександровну Горбунову Рубан. Буде точка. Спасибо. Ми їх не залишимо сам на сам з вами. Будем защищать каждого члена трудового коллектива. Понятно? Да. Все. Никакого такого, знаете, понебратства у нас с вами не будет, пока мы не разберемся с заработной платой. Нам сначала людям заработную плату. Нове керівництво заводу пообіцяло виконати умови міської влади і взяло на себе зобов'язання відзвітувати перед муніципалітетом про виконання через місяць. На сьогодні ми намагаємося все стабілізувати. Ми взяли на себе виплату заробітної плати текущої. Наша задача, щоб підприємство працювало, щоб люди стабільно отримали зарплату, ну і, відповідно, нормальна робота підприємства. Це в наших цілях, в наших задачах. Через місяць, звісно, ми зустрінемося і о той проделаній роботі ще раз ми обсудимо всі моменти, які сьогодні звучали на совіщанні. Якщо б не Геннадій Адольфович, ми довіряємо тільки йому. И уровень доверия остался именно вот к нему, у людей. Поэтому мы, конечно, верим, что он нам поможет как-то выбраться из этой ситуации. Все люди верят, не только харьковские, а очень много пригород. Это люди, которые отработали очень много лет на заводе, и они верят именно ему. Для того, чтобы оперативно отримувати інформацію про ситуацію на підприємстві та для того, щоб у робітників заводу був прямий зв'язок з керівництвом Харкова, на коксохімії ще з осені працює громадська приймальня міського голови. Всі питання, що турбують заводчан, на контролі у Геннадія Кернеса. Леся Копелюк та Олександр Іванов, Харківські звісті. У прокуратурі Харківської області запрацювала гаряча лінія, на яку можна звертатися з повідомленнями про корупційні злочини та злочини, пов'язані з незаконною торгівлею нафтопродуктами, виробництвом і обігом спирту і алкогольних напоїв, гральним бізнесом, охороною довкілля та земельною сферою. Всіх небайдужих прокуратура просить звертатися за телефоном 057 732 56 81 або на поштову скриньку hotline@prokuratura.kh.ua. У відповідних органах обіцяють оперативно реагувати на порушення вимог законодавства. За повідомленням організують перевірки та за наявності підстав вживатимуть відповідних заходів. Хід перевірок за всіма зверненнями на гарячу лінію буде на особистому контролі керівництва прокуратури області. У Бюро технічної інвентаризації запрацював новий сервіс «Веб-перекладач мови жестів». Тепер люди з вадами слуху можуть без перешкод отримати будь-яку послугу. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти. Бюро технічної інвентаризації. Сьогодні сюди завітала ось ця жінка Світлана. Вона має проблеми зі слухом. Своє питання розповідає перекладачу мови жестів, який на зв'язку онлайн. На одній території, але планування у нас нічого немає.
Тепер нечуючих людей тут обслуговують без жодних перешкод, адже запрацював сервіс «Веб-перекладач мови жестів». Через спеціальний планшет адміністратор виходить на відеозв'язок зі спеціалістом, і таким чином сторони обмінюються інформацією. Знаете, что позиция нашего мэра Геннадия Кернеса такова, что все сервисы на территории города должны быть удобными, качественными, быстрыми, но еще и доступными для абсолютно всех харьковчан. И сегодня мы в БТИ, в первой городской локации, запускаем специальный сервис для слабослышащих людей, которые сегодня могут без дополнительной помощи, без сопровождения, без переводчиков обратиться в коммунальное предприятие БТИ и получить самостоятельно все сервисы, которые їх інтересують. Люди з вадами слуху охоче тестують новий сервіс, а потім діляться враженнями. Дуже удобна в комунікації, тому що з листиками бумажка для неслышащих людей – це дуже складно. А от така от програма, як у вас встановлена, дуже удобна. Ну, жалко, що це тільки в БТІ. І просять цю практику поширити і на інші установи. Заступник міського голови Олег Дробот переконує, відповідне завдання вже поставив мер. Тож найближчим часом веб-перекладач мови жестів з'явиться і в інших закладах обслуговування. Так буде краще, і проще, і легше. Нам життя облегчить. Ми можемо прийти в будь-яку, як всі люди, і спілкуватися, і отримати комплекс. Тобто, слухати, що нам потрібно. Ігор Безкровний, Євгенія Кутнова та Ігор Луханін. Харківські звістя. На постійній основі понад 3 мільйона, а в окремий період – від 7 до 9. В Міністерстві соцполітики оприлюднили статистику українських заробітчан. Тему продовжить Ігор Безкровний. У Міністерстві соціальної політики порахували українців, які працюють за кордоном на постійній основі. Так, в держоргані вважають, що за межами держави регулярно заробляють копійчину близько 3,5 мільйонів українців, а в окремий період – від 7 до 9 мільйонів заробітчан. У той же час, за даними Державної служби статистики, за 2015-17 роки кількість трудових мігрантів у віці від 15 до 70 років склало 1,3 мільйона, що на 10% більше, ніж за минулий період дослідження. На думку відомства, трудової міграції українців сприяють заходи європейських країн, таких як Польща, Чехія, Німеччина, спростити процедуру працевлаштування професійних кадрів з України. Зараз попитом користуються висококваліфіковані робітники – газосварщики, токарі, слюсарі вищого розряду, а також фахівці в галузі фізичних, математичних, хімічних наук, IT-сфери, медичні працівники і так далі. У відомстві розповіли, що станом на початок літа 2019 року було вже близько 2000 компаній, що мають ліцензію Міністерства соціальної політики на посередництво у працевлаштуванні громадян за кордоном. У 2018 році вони знайшли роботу для більш ніж 97 тисяч українців. Проте є і інші дані про нелегальних заробітчан. Так, у 2019 році в Польщі таких працювало не менше 13 тисяч. Це дані прикордонної служби. За рік польські прикордонники здійснили понад 4 тисячі перевірок легальності працевлаштування і виявили, що 14,7 тисяч іноземців працювали незаконно. Українців найбільше серед порушників, на другому місці – громадяни Грузії – 476, далі – громадяни Молдови і Білорусі – 326 і 243. За даними прикордонної служби Польщі, в минулому році польський державний кордон перетнуло 10,4 мільйони громадян України. Ігор Безкровний та Євген Клочко. Харківські звістя. Українці сплачуватимуть ще один податок. Його стягуватимуть зі всіх, хто користується послугами банків. Відтепер, якщо людина отримуватиме на картку гроші, подарунки у вигляді нерухомості та автівки не від родичів, то до 1 травня всі ці доходи потрібно вказати у податковій декларації. І до 1 серпня українець повинен сплатити податок за грошові надходження 18% плюс 1,5% військового збору, за нерухомість чи авто – 6,5%. Податок стягуватимуть, якщо дохід трудовий, інвестиційний, сімейний, державно-соціальний та від продажу будь-якої нерухомості. Якщо ж на банківську картку зараховується лише зарплата, лікарняні премії та гроші на відрядження, податок у цьому випадку сплачує роботодавець. В інших же випадках кошти потрібно вказувати у декларації. Єдине, за що не буде стягнень – повернення боргу, але потрібно при проведенні операції вказати, що це саме за транзакція.
Далі про ситуацію з коронавірусом, що вирує в Китаї та в інших європейських країнах. Фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я зазначили, що ця інфекція не така страшна, як інші. Всі подробиці в нашому наступному сюжеті. У 80% випадків коронавірус не представляє небезпеки. Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що він менш небезпечний, ніж його попередники – SARS і MERS. Про це повідомив директор Всесвітньої організації охорони здоров'я. Китай опублікував документ з детальними даними про більш ніж 44 тисячах підтверджених випадків COVID-19. Ці дані дають нам краще уявлення про віковий діапазон хворих осіб, тяжкість захворювання та рівень смертності. Оприлюднені Китаєм дані свідчать, що COVID-19 менш смертельний, ніж інші відомі коронавіруси. Показник летальності становить близько 2%, тоді як під час спалаху атипової пневмонії, збудник коронавірус SARS, померли близько 9% хворих. Смертність від коронавіруса MERS взагалі перевищує 30%. Більше 80% пацієнтів мають легке захворювання і одужують. Приблизно в 14% випадків вірус викликає важкі захворювання, включаючи пневмонію і задишку. І близько 5% пацієнтів мають критичні захворювання, включаючи дихальну недостатність, септичний шок і поліорганну недостатність. У 2% зареєстрованих випадків вірус смертельний, і ризик смерті збільшується з віком. У той час, як діти заражаються вірусом, досить рідко, констатують фахівці. У Всесвітній організації охорони здоров'я також додають, що оприлюднені дані свідчать про деяке уповільнення епідемії в Китаї. Але ці результати радять трактувати дуже обережно, адже вони можуть змінюватися. Станом на ранок вівторка новим коронавірусом на материковому Китаї захворіли близько 72 тисяч чоловік. В інших країнах світу зареєстрували ще близько тисячі випадків, померло близько 1870 осіб, переважна більшість в китайській провінції Хубей, що і стала осередком епідемії. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські Звістя. Понад 21 тисяча осіб приєдналися до чат-боту «Стоп наркотик» у соцмережі Telegram. Розробники програми повідомляють, понад 5 тисяч з них регулярно беруть участь у блокуванні наркоадрес. Всього з кінця вересня минулого року вдалося заблокувати 532 адреси наркокрамниць. У Харкові прийнята програма з протидії поширенню наркотиків «Чисте місто», головна мета якої – інформувати про шкоду наркотиків і залучати харків'ян до боротьби з цим явищем. Долучитися до чат-боту «Стоп наркотик» у мережі Telegram може будь-хто. Для цього необхідно зайти за адресою ampersand.stopdrugsbot, де надається інструкція, як виявляти адреси каналів з продажу наркотиків і блокувати їх. Людям, яким є чим зайнятися, скоріш за все, не будуть цікаві небезпечні речовини. Харківський муніципальний центр щороку організує дозвілля не тільки для своїх вихованців, а й для всіх харків'ян. На постійній депутатській комісії заклад підбив підсумки своєї роботи за 2019 рік. Підтримка та розвиток творчих колективів міста. Саме такою діяльністю займаються у Харківському муніципальному культурному центрі вже впродовж 7 років. Також вихованці та адміністрація закладу організує і дозвілля для містян. За 2019 рік нашим закладом було проведено близько 170 різноманітних культурно-мистецьких закладів. Це театралізовані вистави, вистави для дітей, вистави для дорослих, тематичні програми, інтерактивні програми, шоу-програми. Ми завдяки тому, що зараз маємо сучасне, досить сценічне обладнання, сучасне сценічне світло, звукову апаратуру, вже маємо конкурентно спроможні культурний продукт. Та для того, аби культурна програма була на найвищому рівні, лише творчої наснаги замало. Треба, кажуть адміністрації закладу, і далі покращувати матеріальну технічну базу. Щороку ми доповнюємо і комплектуємо сценічний звук, сценічне світло, LED-екран обслуговуємо, який є також унікальним серед закладів культури нашого типу.
модернізуємо механізми сцени. А також реконструюють і сам заклад. Зокрема, ремонтують кабінети та утеплюють будівлю. Аби молодь Харкова в комфортних умовах могла реалізовувати власний творчий потенціал. Яна Щитиніна та Олег Синицький, Харківські звістя. З цього року дитячі будинки не прийматимуть нових вихованців. У Міністерстві соціальної політики ухвалили відповідне рішення та розповіли, яка доля тепер чекає дітей, що лишаються без батьків чи родичів. З подробицями далі Яна Біляєва. З 2020 року українські дитячі будинки не прийматимуть дітей. Замість цього будуть створюватись умови, при яких малюки матимуть змогу повноцінно зростати і виховуватися з батьками. І лише в поодиноких випадках діти направлятимуться в патронатні чи прийомні родини. Також в результаті медичної реформи будинки маляти, в яких перебувають діти до 4 років, теж будуть трансформовані. Вони стануть суто медичними закладами. В них перебуватимуть лише діти, які потребують лікування і реабілітації. Здорові діти з цих закладів теж мають бути влаштовані у родичів, знайомих чи в сім'ї патронатних вихователів. Наразі лише 8% дітей, які знаходяться у дитячих будинках, сиріти. У інших є батьки. Рішення відмови від великих дитячих будинків – це частина національної стратегії реформування інституційних закладів, яку 2 роки тому затвердив Кабінет міністрів. Згідно з цією реформою, вже через 7 років зникнуть усі інтернати, а замість них з'являться патронатні родини, дитячі будинки сімейного типу і тимчасові реабілітаційні центри, де будуть мешкати не більше 15 дітей. Також до 2023 року повинні будуть з'явитись і спеціалізовані центри, які будуть надавати послуги з реабілітації та паліативну допомогу дітям з інвалідністю. Наразі в країні 730 державних інтернатів, в яких мешкають 107 тисяч дітей, більшість яких планується повернути батькам до 2023 року. Для цього влада і органи місцевого самоврядування повинні допомогти батькам вирішити їх психологічні, соціальні, фінансові проблеми та створити умови для спільного життя з дитиною. Пояснюється, що така підтримка буде безоплатною, оскільки вона увійшла в гарантований державою пакет послуг, який фінансує Нацслужба здоров'я. Сама ж реформа буде реалізована за кошти з державного і місцевих бюджетів. Що стосується долі дітей після досягнення 18 років, то органи опіки повинні керуватись законом України про охорону дитинства, в якому прописано порядок соціального захисту дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки. Держава не залишить сам на сам таких дітей після перебування у патронатній родині чи будинку сімейного типу. Закон гарантує їм безоплатне оволодіння професією, одноразову матеріальну допомогу, працевлаштування. Щодо житла, то за дитиною зберігається право володіння майном батьків чи родичів. А якщо це неможливо, держава надає соціальне житло. Кінцева мета реформи – зменшення кількості дітей в інтернатах втричі. Якщо сьогодні це 1,5% дитячого населення України, то у 2026-му цифра має складати лише 0,5%. Яна Біляєва, Євген Кличко, Харківські «Ізвістія». Харків – приклад для України впровадження активного способу життя. Справа в тому, що працівники Департаменту справ сім'ї, молоді та спорту надали власні розробки для створення національної концепції розвитку спорту. Про щоденну роботу покликано виховувати здорові покоління, розкаже Яна Щетиніна. Більше 1000 спортивних заходів, старт реконструкції концертної зали «Україна», оновили чи побудували понад 20 багатофункціональних стадіонів та майданчиків. У всіх цих проєктах 2019 році брав участь і Департамент молоді та спорту. Крім того, ми відремонтували на 70 приблизно відсотків басейн Яни Кличкової. Результатом стало проведення цього року вперше, знову ж таки, за 42 роки чемпіонату України з плавання, ніколи такого не було. Також у 2019 році відкрили молодіжний центр на Держпромі. Ще один, що в індустріальному районі, зараз на завершальному етапі. Тобто ми
Залучаємо молодь, залучаємо спортсменів. Кількість переглядів наших заходів, ви знаєте, ведемо активну інформаційну комунікацію з мешканцями не тільки Харкова, України. Подивилося більше 10 мільйонів, якщо сукупно брати усі наші заходи. Це дуже великий показник, і ми зросли на десь 35% порівняння з минулим роком. Залучає до спорту і дітей. Наприклад, до проєкту Харківської шкільної ліги долучилися більш ніж 14 тисяч учнів. І ось такий приклад прищеплювання активного способу життя вирішила запозичити вся Україна. Ми прийняли участь активно у розробці зараз національної стратегії розвитку спорту. Майже всі наші пропозиції і навіть, я скажу більше, модель, яка використовується у місті Харкові стосовно розвитку спорту, роботи з федераціями, роботи з школами, вони взяли за основу і буде вона використовуватися, гадаю, і усій Україні. Яна Щетиніна та Олег Синицький, Харківські звістя. Ось такими на події був вівторок. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу. Прощаюсь з вами до завтра.